Уже 9-й рік поспіль я підтримую Український католицький університет в Києві, підтримую проведення благодійного заходу на збір коштів для університету. Чому я це роблю? Я роблю це тому, що я вірю в майбутнє покоління українців, які отримують освіту в цьому університеті. І вірю в те, що цей університет є трендсеттером в системі освіти. Він створює нові зразки, нові підходи, він виховує майбутнє покоління українських лідерів з високими моральними та етичними цінностями. І я дуже радий, що я бачу цей величезний прогрес за останніх 9 років. УКУ – це завжди є ковтком свіжого повітря. Підіть та підтримайте УКУ, зробіть свій внесок в майбутнє України.